пытались, чтобы я признался, что я работаю то на Россию, то на Беларусь. Я под пытками вынужден был сознательно себя лгать, солгать сознательно. Роговець Валентина Дем'янівна. Они делают лишь предположение на том, что я когда-то работал в российском банке ВТБ в филиале в Беларуси. В Украине тоже такое есть. Они считают, что это как показания одного оперативника, это один из тех оснований, на основании которого они пришли к выводу, что я, так сказать, з'являюсь, працюю на спецслужбы российской державы и на белорусской. Толком они сказать не могут. Вы говорили о том, что против вас применяли психотропы. Как это выглядело? Психотроп. Я не владею такой информацией по поводу психотропов, ничего не могу вам сказать. А пытки какие по отношению к вам применялись? Был в первый раз при задержании на Новых Яриловичах. Был показательный расстрел. Меня вывозили вечером в лес. 2 человека с автоматами, 1 допрашивал. Били, чтобы не оставить синяков. Тыкали автоматами в шею, в голову прислоняли. Ставили на колени, отстегивали одежду. Говорили, что мы тебя сейчас убьем. Розслідування щодо підтвердження власних повноважень, оскільки Мартинс в окремій думці по цій справі підкреслив важливість, повинен бути вільним від цього і в очах розумного спостереження. потім будемо вирішити питання на рахунок того. На сьогоднішній день я можу сказати тільки одне. Ми ще не можемо знати, як буде здійснюватися подальший захист, але можемо сказати тільки одне. Незалежно від того, чиїм він громадянином є, чи Білорусі, Росії, чи будь-якої держави. Наша основна задача на сьогоднішній день встановити, якщо людина невинна, він має бути на волі, а не сидіти в скляному боксі або в іншому якомусь такому загорожуючому приміщенні. Він зараз взагалі не розуміє, що происходить в суді. Ми вирішуємо заявлені клопотання. Я підтримую і додаю до цього клопотання.